І з нами гість. Ми сьогодні будемо не самі. Олекса Акян, політолог, розбавить нашу дівчачу компанію. Раді бачити. Доброго дня. Навзаєм. До тем серйозних давайте говорити про те, що насправді на нас чекає з договором про стратегічне військове партнерство між Росією та КНДР. Це демонстративний пакт про спільне руйнування глобальних правил та організацію масових вбивств мирних жителів інших країн. В офісі президента України різко відреагували на домовленості між диктаторами Путіним та Кім Чен Іном. Радник керівника офісу президента України Михайло Подоляк каже, інструменти заборони взагалі не працюють, тому правил практично немає. Йдеться про цих двох диктаторів. На такому відвертому тлі мовчання ООН та інших організацій, відповідальних за ефективний контроль за виконанням санкцій, виглядає надзвичайно красномовним, я б сказав, оглушливо голосно. Що далі? А що таке світове беззаконня? А що таке тепер резолюція ООН? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента в мережі X. Дочекався Путін закінчення так саміту миру і вирішив поїхати з власним турне до своїх колег-диктаторів. І вчора, зокрема, був такий візит. Ваша реакція? Що сподобалось, що ні? І очікування? Ну, очікувань жодних, скажімо, немає. Для бойового театру воєнного в Україні особливо змін від цього не буде. Власне, все, що вказано в договорі, це те, що відбувається і так. Снаряди йдуть. Інша справа, що якщо говорити про цей візит в цілому, то дійсно є декілька аспектів. Ну, перший, от хто з нас мріяв коли-небудь поїхати в Північну Корею? Ніколи. Ніхто. І так само і серед лідерів. Почекайте, я як... Мріяла? Ну, питання у тому, що потрібно поїхати і подивитися, безумовно. Ну, чому ні? Для порівняння. В лікувальних цілях. Чиста гомеопатична доза, щоб... Ну, слухай, ну, насправді жарти жартом, але ми маємо розуміти, про що ми говоримо. Бо історія про те, що нам сказали, що там А – добре, вона така сама може бути, що там Б – погано. Тому та, поїхати і подивитися, чому ні? Для того, щоб зрозуміти, ну, що ти живеш в найкращій у світі країні. Лідери зазвичай не їздять просто подивитися. Так, і якщо ми говоримо про лідерів держав, навіть про такого недолідера, як Путін, але тим не менш, поїхати до Північної Кореї – це остання в списку країн. Ну, десь на рівні Північна Корея, навіть Сомалі і то пріоритетніше буде, ніж Північна Корея. Бо репутаційно це не несе нічого в собі. Це ніяка не геополітична перемога. Власне, це зрозуміло, що тобі більше нікуди поїхати в такому випадку. І зараз візит в В'єтнам має трішечки вирівняти це і продемонструвати, що це не тільки Північна Корея, а от хоча б певний пояс. Раз. Тому, це для балансу, я правильно розумію цей візит? Зокрема, це Росія намагається продемонструвати, що А, вони не в ізоляції, Б, вони колотять свою групу поганих хлопців, якими вони будуть але виступати проти Заходу. Тут важливий нюанс, В'єтнам же ж не погодився на участь в саміті миру. І тут збирає Путін команду Путін тих, хто не приїхав. Проти. Та. Інакше Путін не поїхав. Власне, підписання договору з Північною Кореєю – це ж ніщо інше, як калька українських договорів про безпекову співпрацю з нашими партнерами. Там ж так само не йде мова про союзництво, війну разом. Там йде мова про допомогу. Допомогу військово-промислових комплексів, допомогу технологіями. Власне, Росія продовжує діяти в парадигмі «можемо повторити». Просто повторює те, що відбувається в демократичному світові. Це перевертаючи на 180 градусів і імплементуючи в своїй осі зла або там варварському інтернаціоналі, як завгодно можна назвати. В чому реально виклики від цього договору, цього візиту? Очевидно, він відбувся не без, як мінімум, вчасливої згоди Сі Цзіньпіна. Бо КНДР – це такий самий Кім Чен Ін, умовний Лукашенко, тільки в руках Сі Цзіньпіна азійського розливу. І ясно, що Путін, якщо їде в Північну Корею, ми вже зрозуміли, якихось зисків для нього геополітичних від цього немає. Іміджево – це втрата. Договір підписаний, власне, у наочне все те, що відбувалося, нічого там нового. Третє, Росія знаходиться в залежності від Північної Кореї, тому що вона для неї виконує функцію Зауралля а-ля Другої світової війни. Оті заводи в Росії, які мали би в три зміни працювати, які не вдалося запустити, це на сьогоднішній день Північна Корея. Звідтіля йдуть снаряди, йде амуніція, все базове, примітивне, але без чого вести війну неможливо. Навіть з тими ж шахедами, безпілотниками Російська Федерація не була здатна власне виробити. Вони просто взяли іранську технологію, закупили в Ірані їх, потім спеціалістів запросили і створили в себе виробничу лінію безпілотників іранського виробництва, іранської технології. Але вони забезпечують для них ці потреби. І без них Росія не може вести сьогоднішню війну в сьогоднішній інтенсивності. А Кім Чен Ін що отримує від Путіна? Він отримує посилення технологічне. Нові технології супутникові, ракетні. Гроші? Не стільки гроші, там більш про енергетику, вони ще нафту тощо. Для Північної Кореї, власне, це посилення в плюс, в бонус. Це не обов'язкова програма.
Це не про залежність, це про посилення. А для Росії це залежність від Північної Кореї. Тому третій момент – це цей візит демонструє, що Російська Федерація стала в системну залежність. Це не ситуативно, вони взяли чимось, розплатилися, закупили в Північної Кореї, а потім сказали «дякую, ні». Це вже надовго, це залежність. Сі Цзіньпін тим самим може зараз підіймати ставки в Тихоокеанському регіоні. Він демонструє, що може бути підпалено Корейський півострів. І, власне, Путін зараз для нього тягає каштани з багаття і поїхав демонструвати, що цей клуб об'єднується. Сі Цзіньпін в білих шатах за цим. І потім Китай може сказати Сполученим Штатам, дивись, там Кім Чен Ін з розуму сходить, з Путіним він йому технології дає. Давайте вдвох станемо гарантами того, що не відбудеться ескалації на Корейському півострові. Бо ядерна зброя може бути застосована. Мені здається, що це крок через кілька моментів. Що стосується зараз, ми можемо скільки завгодно нівелювати значення цього візиту і скільки завгодно реготати над тим, що Путіну подарували двох псів, а потім він взяв цих двох псів і поїхав з ними в В'єтнам. Нещасні пси. Хоча ні, може це єдина можливість для них була вирвати з Північної Кореї. Головне, що вони виїхали тепер з В'єтнама. Так. Оце важливо, розумієте, з урахуванням кулінарних особливостей. З кулінарними особливостями, до речі, Путіна годували салатом з лікувальної тикви, гарбуза. Не допомогло, вочевидь, але, звісно, жарти жартами, іронія, іронія, нівелювання, нівелюванням, але ми розуміємо, що це кількість снарядів. Ми можемо говорити про якість скільки завгодно, але все це буде падати нашим на голови. Якщо ми говоримо про 4 мільйони снарядів, за умови, що 2,8 на рік може виробляти Росія, це до 100 біса багато. І нічого протидіяти ми зараз не можемо. Західна коаліція. Що зараз, який наш хід у відповідь? Єдине питання в тому, що цей візит нічого не змінив, власне, в цьому розв'язі. Ця співпраця вже була, і, власне, просто зараз наочнили. І Путін не хотів би її витягати як зобов'язання, як документи. Його все влаштовували і до того, з отриманням цих снарядів, і вони казали, що нічого не отримуємо, ну, ото ешелони щось там трішечки пішло, Росія демонструвала, що вони сильні, могутні, і від Північної Кореї це так, трішки там бонусна якась програма, але нічого такого. Змінилася ситуація в Тихоокеанському регіоні. Весь цей візит і вся ця гра, вона піднімає ставки там. І, власне, це створення додаткової точки напруження, яка може конвертуватися як в гарячу війну, власне, активізацію конфлікту, так і бути просто геополітичним інструментом тиску для того, щоб тільки на дипломатичному полі поставити на розтяжку Сполучені Штати. Бо, в принципі, зараз між можливість провокації на Балтиці Росії, війна з Україною, з'являється ще Корейський півострів, Тайвань на холостому ходу в Китаї весь час стоїть. Китай створює додаткові точки, які будуть розсереджувати увагу, розсереджувати ресурс і тим самим шантажує Сполучені Штати і Західний світ відносно Тайваню. Бо все це може бути операцією прикриття і димовою завісою якраз для того, щоб реалізувати тайванську авантюру. І все це зводиться в часі під кінець, під фінішну пряму виборчої кампанії в Сполучених Штатах, коли вони будуть не в найкращій формі. Бо Китай розуміє, якщо приходить Трамп, то в такому випадку реакція на Тайвань буде вкрай жорсткою. І от тут інтереси Росії і Китаю розходяться. Росії потрібен Трамп – це шанс. А для Китаю Трамп – це відсутність будь-якого шансу. А Байден – це якраз прогнозована ситуація і шанс. І вони намагаються тактично зараз узгодити свої кроки до того, як зміниться влада в Сполучених Штатах, досягнути своїх цілей. Не варто випускати ще й європейський контекст, тому що ми розуміємо, що зараз відбувається зміна влад. Ну, євровибори побачили. Кілька країн вже оголосили, що біда, не справилися, йдемо у відставку. Франція, дуже швидкі вибори, дуже швидкі вибори. І певно, що Марін Ле Пен захоче реваншу. Чи вона зможе отримати те, що хоче зараз у Франції, і що буде з Макроном? Вочевидь, що це проросійсько фінансована партія, ультраправа, зрозуміло. Але з огляду на реакцію Марін Ле Пен, яка змінила свою відверто прокремлівську риторику на... А на яку змінило? Помірковану? Та ні. Ну, вона якась така, знаєте, оптична. І, ну, якби так, щоб і вашим, і нашим. На сугубо ізоляціоністську, французьку ізоляціоністську і антиамериканську, скажімо, ідеологію. Але в жодному разі не про українську. Від неї чекати не варто. Ну, слухайте, від неї буде реванш ще проросійських настроїв. Про зараз прибирає для того, щоб розширити електоральну нішу. Бо зрозуміло, що вона досягнула стелі, і саме проросійськість їй не дає вистрибнути з того електорального гетто, в якому вона опинилася, хоча воно значне. Макрон іде на дуже небезпечний полезо ножа крок, але дуже розумний. І стратегічно можливо,
з високою вірогідністю вірний, бо, в принципі, інших шансів і інших варіантів там не залишалося. Він фактично зірвав зараз топ-кран, набираючого потяга правих сил всередині Франції. І до планових виборів вони б розігналися б, і вони б взяли більшість. Зараз же вони не готові. Одразу що це спричинило? Фрагментацію трьох правих сил в Франції. Вони не можуть домовитись між собою і з Лєпен об'єднуватися не особливо готові. Один лідер заявив, республіки, що готові, і там одразу партія розкололася надвоє. Одразу під цим тиском лякаються всі інші, що зараз Лєпен може прийти. Не коли-небудь потім, не коли проблеми нагребуть, а зараз. І цей виборець одразу починає пілінгуватися, як той, хто готовий прийти на виборчі дільниці. Власне, таким чином він збиває траєкторію зростання правих і при цьому втрачаючи вирогідно власну більшість в парламенті, але забезпечує центристську і антиправу коаліцію, яка, власне, для нього, як для президента, який на другому терміні, йому не переобиратися. Вона його цілком собі влаштовує. А якраз під президентські вибори це буде робоча ситуація для того, щоб залишити Францію якомусь наступнику або наступниці, який зможе протистояти Лєпен, яка за цей час маргіналізується, бо вчергове програє вибори. Я хочу про підсумок тих виборів, які відбулися в Європі. Європарламент, він вже сформовано, зараз будуть працювати над різними програмами. Мені здається, що за останній період ось такий пильний фокус уваги до цих виборів. Раніше ми теж стежили, але більш опосередковано. Це вплинула війна? І чого нам очікувати від новосформованого Європарламенту? Наскільки це дієвий, потужний організм ЄС? Я б сказав, вплинуло декілька факторів. Перше, це дійсно війна і наша більша співзалежність в умовах війни, чутливість від зовнішньої кон'юнктури. Бо зовнішня підтримка України на сьогоднішній день для нас є критично важливою. Другий момент – це те, що ми вже в багатьох процесах де-факто всередині Європейського Союзу. Так, ми не маємо права голосу, ми не всередині євроінституцій, але по логістиці, по торгівлі, по безвізовому режиму, по багатьох напрямках, доходячи до роумінгу, скоро має бути відмінено, вже проголосовано, ми по частинах, по різних галузях і напрямках функціонально ми вже інтегрувалися. І тому те, що відбувається в євроінституціях, на нас прямо впливає тепер вже в дуже багатьох сферах. З перевізниками або з зерном ми на україно-польському, україно-європейському кордоні ми це відчули сповна. І третій важливий фактор – це те, що європейські вибори, вони важливі саме формуванням європейської бюрократії. Тобто тих, хто буде офіцерами і очільниками виконавчої, скажімо, гілки Європейського Союзу, комісарами по напрямках. І це для нас важливо з точки зору тієї ролі, яку відіграє Європейський Союз в зовнішньополітичному розрізі. Раніше, до російського вторгнення в Україну, був Берлін і частково Париж, які відігравали роль лідерів Європейського Союзу. Брюссель – це була сугубо євробюрократія. Перекладання папірців, формальні історії. Така стара історії, Європа, про яку говорили. Це от просто оцей бек-офіс. З нападом Росії повномасштабним, у Франції вибори, у Німеччині вибори, на які розраховував Путін, дійсно вони втратили своє лідерство. Але його підхопив Брюссель. Пан Борель продемонстрував просто небувалу майстерність дипломатії, сконцентрував зовнішню політику в своїх руках. І, власне, зараз значна частина європолітики формується в Брюсселі і в євроінституціях, а не в столицях навіть ключових держав ЄС. І через це зараз і вага євроінституцій виросла. Євробюрократи навіть розправили плечі і зрозуміли, що вони не просто відсиджуються там до пенсії хорошої, їм треба приходити на роботу вчасно, йти вчасно, щоб всі папірці на своєму місці лежали, а вони можуть формувати політики, вони можуть ставити надзавдання, вони можуть працювати. Я пересікаюся з євроінституціями 10 років плюс. І я можу сказати, що з повномасштабного вторгнення я вперше побачив, коли вони в чатах переписуються, коли вони працюють 24/7, коли вони сидять допізна на роботі, щоб довипрацювати певну програму, бо вони кажуть, ну ви воюєте, ну ми маємо також цей режим. Так, потім воно десь за роки півтора трішечки спало, але рівень амбіції і знання про те, що вони здатні, воно залишилося. Брюссель вже не буде тим, яким він був до російського нападу. Це правда. В Брюсселі на станції Шумана там концентрація таких євроінституцій. Регулярно проводять такі собі нетворкінг. Виходять працівники з євроінституцій і до них підходять студенти, які хочуть там працювати з ними на практиці. Так от, власне, кілька тижнів поспіль відміняли цю забаву, тому що не було часу. Насправді, якщо ми говоримо про євроінституції, маємо кілька прізвищ. Урсула фон дер Ляєн, яка йде на другий термін, попри те, що її не підтримали кандидати
туру в понеділок. Угу. І я так сподіваюся, що це, ну, просто якась демонстративна історія для того, щоб, ну, показати, хто в хаті хазяїн. Складні переговори. Португалець Антоніо Кошту, це голова Європейської ради, Роберта Мецола, Європарламент, і Кая Калас. Нам, в принципі, зрозуміло по трьом прізвищам. Чого чекати нам від Антоніо Кошту? По ньому якраз і йде дискусія. І, власне, я думаю, що Дерляйн не підтримали, зокрема, через те, що по ньому зараз хитка ситуація. Mm-hmm. Він від соціалістів, і там є своя традиція, що на повний термін, а хочуть на половину, а він пов'язаний з... Скажімо, його політична сила середньо пов'язана з певними корупційними скандалами і шлейфом, і бояться, що може щось вилізти, що потім кине тінь на нього персонально. Поки що ніби нічого такого нема, але потенційно щось може вилізти. І, власне, тому наразі його постать не є консенсусною, а вона є скоріше компромісною. Якраз ідуть переговори. Але, в принципі, судячи з усього, всі прізвища таки будуть проголосовані, зазначені. І він буде в загальній обоймі. Не помічений в проросійськості, не помічений, скажімо, там в шаленій любові до України. Він класичний європейський середнячок, соціалістичний, відповідно, з певними лівацькими нахилами, але при цьому буде рухатися в загальному фарватері. Темна конячка, але, судячи з усього, в загальній конструкції буде прогнозованим. Я хотіла до штатів, про які ми вже сьогодні так опосередковано згадали, і ви сказали про те, що вони будуть сфокусовані все ж таки на своїх виборах. Було би дивно, якби вони не фокусувалися на своїх виборах, які дуже кризові. Але ж нам хочеться, щоб вони на нас відволікалися. Тут певні ризики є, все ж таки, зовнішня чи внутрішня складова зіграє роль. Я б сказав би, інколи, я б навіть хотів би, щоб Штати на нас не відволікалися, особливо в кризові моменти свої. Бо оці от півроку з прийняттям бюджету, відволікання на Україну, то прийняли би вже ті 60 мільярдів і далі собі займалися собою. Об'єктивно згодна. І слава Богу, наразі в них забезпечення на транзитний період, американський складний, виборчий, до фінішної прямої. І бюджет прийнятий, 61 мільярд, в різних програмах, відповідно, є диверсифікація і гроші до кінця року будуть. 50 мільярдів, які мають бути для підтримки України в рамках домовленості G7, з російських активів компенсовуватись, вони будуть також. Найближчі місяці буде докручено механізм, і відповідно, ми їх отримаємо цьогоріч. Тому по цій частині ми забезпечені. Програми воєнні. Ті гроші, які виділені, вони дозволяють і президентським рішенням сугубо, і рішенням Пентагону певні програми продовжувати. Тобто від політичної турбулентності ми також в них застраховані. Третє, геополітичне. Зараз Сполучені Штати і так знаходяться в позиції інертності, і вони скоріше відомими є в західній коаліції з підтримки України, бо загальний рівень рішучості вище, ніж рівень рішучості Сполучених Штатів. І по цей бік океану те, що Сполучені Штати випали на півроку з підтримки, це з під тиском з одного боку Путіна, а з іншого боку ненадійних Сполучених Штатів, відбулися разючі зрушення, парадигмальні зрушення. Mm-hmm. І, власне, зараз навіть з уст Байдена ми можемо побачити вже перехоплення ініціативи і примус Росії реагувати. 320 кілометрів на які бити, але зброя, яка дана, вона менше 100 кілометрів, тобто вже на виріс трішечки. Це все ескалаційні кроки. Таким чином, наразі, я думаю, що найближчий місяць-два ми будемо спостерігати мігрування від парадигми стримування Росії до парадигми примусу. І це не буде залежати персонально від Білого дому. Російські кораблі в Гавані? Не карибська криза 100%, а чи криза взагалі? Та взагалі не криза. Це плановий візит, він відбувається весь час, кожного року. Плановий вояж? Абсолютно. Ні, він запланований був раніше, вони відбуваються кожного року. Просто зараз Росія це розпіарила, тому що їм треба щось показувати. Але частина західних медіа, мені сподобалося, почали тролити і казати, ну правильно, хоча б в Гавані сховають їх, поки українські дрони не знищили. Я навіть скажу, на якому ресурсі ви прочитали, нам Україна, зокрема. Але справа у тому, що окрема історія діставати з радянщини будь-які моменти. Да? Тобто це є ностальгія на те, що було, і навіть якщо не вийшло з того так нічого, давайте тригерні моменти, які викликають, бодай, якісь спогади. Прогноз від політолога Олега Саакяна. Наскільки відрізнятиметься поведінка, риторика і дії за умови, що Трамп стає президентом, Трампа-кандидата в президенти, Трампа-президента? Серйозно відрізнятиметься, але наразі ми не знаємо, яким він буде. Тому що буде залежати від того, наскільки йому вдасться захопити інституції. Вони готують велику команду, вони готують просто заміну 90% бюрократії в Вашингтоні. Це не буде 17-й рік? Історія, коли вони прийшли і Трамп радився сам з собою? Ні, це буде гірше. Це буде гірше, а запобіжників від дурня буде менше, частина з них злетіла ще більше. Вони будуть знищувати і Deep State, вони готують заміну. Їх позиція, що 95% чиновників Вашингтон-ДІСІ
не голосують за Трампа, вони його опонент. Значить, вони мають прийти і замінити 90% всіх чиновників на лояльних. Нічого не нагадую. Вони будуть замінювати не професійність, не патріотизм, абсолютно байдуже. Хоча в них зараз Heritage працює над тим, щоб принаймні знайти хоча б більш-менш відповідних по фаховим якостям лояльних. А на зовнішньому ринку так аудиторія сприймає Трампа як величезне зло, щось невідоме і якісь собі такі політичні жахіття малює в голові. Чи досліджували ви внутрішній американський ринок для виборців в Штатах? Трамп, хто? Хто ця людина? Чому, можливо, його навпаки люблять і до нього абсолютно інше відношення, на відміну від того зовнішнього? Там поляризована електоральна ситуація, і це фанатський синдром. У нього є МАГА, його група – це радикалізовані і радикальні популісти з числа республіканців. Це ціла когорта, де 60% виборців республіканців, які мігрували від класичної республіканської ідеології. Вони нічого вже спільного з нею особливо, ну там якісь ази тільки мають, але домінанти всі ключові стерті. Демократи терпіти не можуть Трампа. Оця частина класичних республіканців, вони голосують за нього, тому що він хоч і поганий, але свій, а Байден для них ще гірше, демократи. І відповідно, це ситуація голосування за найменше зло. Раз. Другий момент. Проблеми будуть точно. У кого? У американської бюрократії, американська інституційна база буде мати шалений виклик Трампом. Друге, це буде проблеми в НАТО. 100% Трамп буде тиснути на НАТО і буде створювати цілу низку проблем. І про трансатлантичну єдність можна буде говорити тільки в лапках. Вона весь час буде триматися в ручному режимові. Для України це 50 на 50. Байден – це гарантована нерішучість, і всі його фокуси ми вже знаємо. Все, що він вмів, він вже показав, і далі це буде просто інерція, і ніяких разючих змін очікувати не варто, навіть виходячи з його команди. А в мене ще одне питання. Якщо подивитися в цілому на демократичну систему в Штатах, за що люблять Штати? Що ти відчуваєш себе там комфортно, незалежно від того, хто прийде до влади. Якщо прийде Трамп, він же зламає ці сталі традиції, які формувалися сторіччями. Трамп прийшов перший раз як наслідок того, що ці правила вже не функціонували настільки, наскільки хотілося би. І зараз другий прихід Трампа – це демонстрація того, що Сполучені Штати не зробили висновків зі своїх інституційних слабкостей, не провели необхідні реформи і зміни. І, власне, Трамп вже є наслідком цих деструктивних процесів, те, що він з'явився, те, що він може прийти. Але він їх і буде посилювати. Він фактично – це така собі контрреволюція інституційна. Але для нас… Якщо Байден – це гарантована нерішучість, то Трамп – це гарантована невизначеність. Шанси, які для України можуть створитися при ньому, їх при Байдені ніколи б не було. Але і ціна катастрофи і ризиків для нас також зростає до небес. Як тоді в такому контексті оцінювати заяву Столтенберга нещодавно, що НАТО буде більше координувати допомогу Україні? Ну, слухайте, координували, да не викоординували до сих пір. Та? До сих пір обіцяна зброя, техніка не є в підрозділах, не воює проти Росії. Так що ще координувати? Вони хочуть перебрати на себе роль сугубо координації бюрократичної зі Сполучених Штатів. На випадок, якщо Трамп захоче зупинити, це заблокувати. Це запобіжник такий собі. Абсолютно. Mm-hmm. Тому до завершення виборчої кампанії в Штатах це все буде створюватись, розгортатися, тестуватися. Але перехоплення в ручний режим керування натівської підтримки України може відбутися тільки, якщо Трамп викличе або інституційну кризу в Штатах. Ну, як парламент півроку не працював, наприклад, в Штатах. Власне, так вони прийдуть, вони збираються змінити Держдеп на 90%, Пентагон на 90% майже. Відповідно, ми можемо собі уявити, як цей процес проходитиме. Просто поки шахматку вони кадрову узгодять, ці інституції можуть просто не працювати місяцями. І на цей період, щоб було НАТО і могло координувати всю коаліцію по підтримці, зокрема Рамштайн. У нас лишається хвилина буквально на останок. Незалежно від того, хто буде президентом США, Україна має бути послідовною, і це наш стратегічний партнер. Безумовно, для нас Штати як держава є партнером. Будь-яка влада, яку беруть американці, нам з нею працювати, і ми маємо розуміти, є свої сильні, слабкі сторони у кожній з команд, і треба їх знати. Якщо вам не подобається республіканці або демократи, означає, що ви їх не вмієте готувати. А це вже наше завдання в Україні – бути суб'єктними в цьому напрямку. І третє – розширювати коаліції підтримки, не зациклюватись тільки на полюсах. Світ полярний, з полюсами, він пішов на дно. Вчимося жити під водою. Щиро дякуємо. Олексій Акен, політолог, був із нами. Запитання ще залишилися, списком надійшли, ну, а точніше проговоримо в наступних ефірах.